Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і сьогодні у програмі ми будемо говорити, чи реально досягнути миру на окупованому Донбасі завдяки тим крокам, які робить теперішня влада. Окрім того, ми будемо говорити і про посадки, які обіцяв Володимир Зеленський, про посадки попередників, як він висловлювався, і чи справді буде прийнято відповідні судові вироки у їхніх справах. І про ці всі речі ми будемо розмовляти із людиною, яка була одним із спікерів найбільшої депутатської фракції минулого скликання, Тетяною Чорновол. Тетяна Чорновол, 40 років, народилася у Києві. Українська журналістка та громадський діяч. У 2006 році першою розпочала резонансне розслідування про резиденцію Межигір'я. Активістка Євромайдану та Революції Гідності. Працювала штатним радником міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Народний депутат від Народного фронту у 8-му скликанні Верховної Ради. Брала участь у штурмі Маріуполя у вересні 2014-го. У 2015-му разом з тодішнім народним депутатом Сергієм Пашинським ініціювала законопроект про спецконфіскацію активів Януковича. Нині член партії «Європейська солідарність». Тетяна Чорновол. Саме зараз на АТР. Вітаю, пані Тетяно. Вітаю. Дякую, що до нас прийшли. Чим займаєтеся зараз на загал? Політичною діяльністю, опозиційною, радикально опозиційною політичною діяльністю. Як всі партійця Європейської солідарності, ви тільки що озвучили? Ми озвучили, але в парламенті, так? Не в парламенті, я ж не депутат. Але в партії залишаєтеся і залишаєтеся? Не залишаєш, я тільки вступила. Вступили. Вступила. І як виглядає діяльність в якості опозиційного політика? Набагато більше влади, скажімо так. Я ніколи 5 попередніх років не мала стільки впливу на процеси, як маю зараз. Поясніть. От переважно всі говорять, що вони йдуть до парламенту, щоб мати більше впливу на процеси. Ви кажете зворотні. Зворотні, абсолютно зворотні. Тому що насправді в опозиції ти маєш набагато більше впливів. Тому що в опозиції ти можеш займатися атакою, а по військовій, наприклад, стратегії під час атаки потрібно набагато менше ресурсів. Якщо ж ти працюєш у владі, якщо ти реально працюєш, то ти не займаєшся, не знаю, якимось там створенням собі там якогось іміджу, самопіаром. Якщо ти займаєшся якимись справами, то ти береш справу якусь і тягнеш. Зазвичай одну справу доводиться тягнути, доводити до кінця довго і нудно. Причому, коли ти тягнеш цю справу, тебе ще починають всі атакувати. Відповідно, будь-які впливи на процеси, от владу як таку, ти втрачаєш. Ось така от вона дійсність. Я правильно зрозумів, що в опозиції краще бути, ніж при владі, так? Да. Це, принаймні, мені насправді, мені так точно легше. Краще критикувати, ніж там щось зробити. Легше, насправді. Тому що досягти в чомусь результату, це насправді дуже важко. От ви згадували там конфіскацію коштів Януковича. Здавалось би, конфіскація коштів Януковича. Це весь Майдан стояв. 2 роки знадобилося, щоб конфіскувати ці кошти. Тому що така була шалена протидія, що ого-го. Якщо говорити про Народний фронт, то не пішли на вибори, так? І коли було соціологічне дослідження, то там 1% населення там хотів бачити Народний фронт. Навіть до відсотка не дотягувало, 0,9. На вашу думку, ви були депутаткою від Народного фронту. На вашу думку, чому такий низький показник? Це вирок, фактично, політичної партії від суспільства. Ви знаєте, тут дуже цікава насправді ситуація. Мало хто це розуміє, але чим більше ти захищаєш державні інтереси, чим більше ти втрачаєш в рейтингу. Саме це відбулося з Народним фронтом. Народний фронт – це була, скажімо, коли ми йшли на вибори, зазвичай, чим відрізняються ці вибори і від минулих. На минулих виборах, коли політичні партії від Майдану йшли на вибори, вони намагалися залучати свої ряди, можливо, більше героїв. Героїв це так кажу, так образом, але людей, які мали якісь сприймалися суспільством як герої. Зараз залучали тих, які взагалі ніде не були. Тобто нові обличчя, але насправді це люди, які ніде від себе не проявили. Відповідно, коли Народний фронт залучив таким чином людей, які щось для цієї держави вже робили, які багато чим цій державі пожертвували. Повірте, фракція стояла на державних принципах. І будь-яке рішення приймалося на державних принципах. Але як тільки ти захищаєш державний інтерес, ти входиш в конфлікт з олігархами, які навпаки тягнуть, наприклад, з держави. Знов-таки, ти вступаєш в конфлікт, наприклад, тут конфіскація коштів Януковича, вибачте мене, у минулої влади, яка навіть і виїхала. В них було дуже багато грошових ресурсів, які вони вливали в Україну і організовували різні такі процеси для того, щоб дискредитувати тих, які прийшли від Майдану. Все це призвело до того, що рейтинг
рейтинг був просто такий знищений. В інформаційному просторі не виникало нічого хорошого. Ми конфісковуємо гроші Януковича, ніхто нас не похвалить, якщо коли ми хоча це зробили за 2 роки. От повірте, я навіть на Фейсбуці написала, що ось нарешті перемога, ми конфіскували кошти Януковича. Журналісти, хочете, розкажу внутрішню кухню, як це відбувалося? Один тільки журналіст прореагував, а мова йшла про конфіскацію $1,5 мільярда. Ну, вибачте мене, це ж державне досягнення. Тобто успіхи нікого не цікавлять. А от зате фейки будь-які, тобто найбільш брудні, найбільш абсурдні, навпаки, треба розкручувати. І от в результаті це і стало рейтингом Народного фронту. Знов-таки тут згадаю такого собі нардепа Онищенка, з яким я знову-таки дуже активно воювала. Нардеп Онищенко прямо заявив в цьому інтерв'ю: я витратив $30 мільйонів і я вбив Яценюка. Я платив ЗМІ, я платив громадським організаціям, я платив всяким там мітингам, і в результаті я от за ці гроші зміг знищити рейтинг Яценюка. Ну, він сам про це говорить. Да. Так, на замовлення кого, нагадайте? На замовлення кого? Онищенко, на замовлення Онищенка. Ну, там, здається, трохи по-іншому було. А от по-іншому це ті ж самі брудні технології. Тобто ви заперечуєте слова Онищенка про те, що він говорив, що нищив Ну, так, рейтинг знаєте- Я закінчу. Арсенія Яценюка на замовлення Петра Порошенка, так? Ні, це було його особисте рішення, тому що він хотів займатися корупцією, а якраз Яценюк йому в цьому заважав. Бо Яценюк був ініціатором законопроекту про 70% ренту для підприємств спільної діяльності. І це була його особиста війна. Але ж треба прокласти це в якусь таку красиву обгортку, показати себе жертвою якоїсь там політики. Ну, відповідно, всі ці інші речі якраз і є маніпуляцією. Тобто ви особисто не вірите, що це було на замовлення Петра Порошенка? Це, звичайно, немає. В цьому просто сенсу немає. І Арсеній Яценюк з Петром Порошенком, вони жили добре весь цей Ні, час? вони не жили добре, вони далеко не жили добре, але повірте, Онищенко це робив з власних інтересів і дуже великих грошових інтересів. Тому що за 2 роки, до речі, кримінальна справа, по якій його притягнули, це було моїх рук розслідування. І Насирова також, керівника ДФС. Так от, за 1,5 року, поки існував закон про сплату 70% рент з його підприємств, він не платив. Він не платив і не заплатив загальним чином 3 мільярди гривень. Повірте, за 3 мільярди гривень він був дуже зацікавлений знищити Яценюка. І Петро Порошенко був геть ні до чого. А дивіться, ви сказали, що займаєтеся опозиційною діяльністю, а за що живете? У мене є зарплата. Знаєте, у нас великі партії, які пройшли до парламенту, мають державне фінансування. І у мене все відкрито, я здаю декларацію, ви побачите, що я отримую зарплату. Це абсолютно прозоро, і я вважала, що це от найкращий варіант, який може бути. Зарплата, вона не показується, просто показується загальна сума. Ні, Скільки фінансується? показується. Ну, можливо, я щось плутаю. У вас яка зарплата от зараз за опозиційну діяльність? У вас яка зарплатня за опозиційну У мене діяльність? трошки більше 20 тисяч гривень. Вистачає? Вистачає? Я не скажу, що вистачає, але я можу жити на ці гроші. Тим паче, ще щось залишилося від депутатської діяльності. От ви говорите, що Петро Порошенко не був, так, винуватцем атак на Арсенія Яценюка. Онищенко Був. Я не кажу, що не був. Я кажу, що Онищенко і Петро Порошенко, це не треба говорити, що все це разом збіглося в атаку проти Яценюка. Ні, на жаль, Петро Порошенко був, так? він був, але в іншому контексті. Да, звичайно, це дуже велика, я вважаю, його помилка. Він намагався підняти свій рейтинг за рахунок опускання рейтингу Яценюка, і це, в принципі, найбільша його помилка за всю його діяльність. Ви ж все-таки від Народного фронту, а як опинилися в Європейській У солідарності? нас була спільна коаліція. Ми займали спільні державні цінності. Я взагалі скажу, як такої влади, яку ми мали попередні 5 років, проукраїнської влади, ми не мали ніколи. І коли я зараз приймала рішення, куди я буду йти, я якраз і вибирала тих, які стоять на державній позиції. Тим паче, що всі себе зарекомендували. Ви ж самі сказали, Народний фронт не пішов на вибори. Ну, тому що він розумів про рейтинги. У мене не було іншого вибору, тобто не було іншої партії, яка би стояла на державних позиціях, на націонал-демократичних позиціях. А вас саму запросили до партії, чи ви просились? Європейської солідарності? Це насправді була, скажімо так, якийсь спільний рух назустріч. А як він відбувався? Перша розмова відбулася з Іриною Геращенко. От такий просто рух, от реально рух назустріч в Верховній Раді. Вона сказала: Таня, можливо, будеш... Таня, Не знаю, чи ви на ви, чи на ти? Ні, вона сказала: Таня, ти боєць, ми зацікавлені. І от ви війшли в Європейську солідарність, не пройшли за списками. А інших людей чому, на вашу думку, не запрошували з того самого Народного фронту? Ну, в Ірини Геращенко мені це пояснило, Це що я йшло на боєць. особисте Я правда боєць.
Все йшло на особистий контакт. Ви знаєте, було зрозуміло, що ми йдемо в опозицію. Ми будемо відстоювати українські цінності. Ми будемо відстоювати всі ці досягнені державності, які ми здобули. Да, європейській солідарності потрібні були бійці. Я думаю, ви не приберете це від того, що в мене ці якості є. А чому, на вашу думку, тоді українське суспільство не проголосувало за європейську солідарність, а в своїй більшості проголосувало за «Слуги народу»? А я, в принципі, це відповіла на цьому питанні, чому впав рейтинг Яценюка. Ви знаєте, насправді стояти на державних цінностях ресурсно дуже невигідно. Ресурсно вигідніше не стояти на державних цінностях. Просто розумієте, Наприклад, ви розумієте, Тетяна, Да. ви говорите, що, мовляв, от у нас є ідеологія, ми про українське і так далі, а суспільство цього не розуміє. Мільйони людей цього не розуміють. Виходить. Ні, я ж не про це говорила. Я про те кажу, що людей, які стоять на державних цінностях, вони мають набагато менше ресурсів, ніж ті, які не стоять на державних цінностях. І, відповідно, їх набагато легше дискредитувати. Поясніть. Розумієте, ресурси захищають. Що значить ресурси? Ресурси – це телеканали, ресурси – це гроші, ресурси – це знову таки ця популярність, яка через телеканали робиться. Коли ти стоїш на державних, наприклад, ми займалися конфіскацією $1,5 мільярда. Знаєте, пропонували хабарів. $200 мільйонів можна було взяти і просто зупинити процес. Незаконні власники, Януковича, скажімо так. Можна було просто взяти ці гроші, зупинитися в процесі, і, вибачте, в мене вже було б $200 мільйонів для того, щоб я, наприклад, купила собі якийсь телеканальчик. $200 мільйонів – це велика сума, розумієте? І вже почала б там себе піаритися. І ні, я зайшла в цей виборчий процес з дуже низьким рейтингом. Тому що я працювала над тим, щоб ці $1,5 мільярда пішли в бюджет України. Розумієте, на яких ти стоїш засадах, коли стоїш на державних? Якщо ти працюєш для держави, ти не отримуєш ресурсу. Ти не отримуєш ресурсу, тобі немає як піаритися. Тобі немає як піаритися, народ починає сприймати тих, хто піариться. Тобто зелені ж піарились добре. Зеленський – це суцільна була піар-кампанія, причому яка не мала нічого спільного з реальністю. Дивіться, ви самі зачепили тему грошей з держбюджету, про канали. От я дивлюся статистику, це за лютий місяць 2019 року. Партія «Народний фронт» продовж жовтня-грудня 2018 року оплачувала рекламні матеріали грошима із державного бюджету. Так? Із майже 65 мільйонів витрат, понад 64 мільйони були грошима, отриманими із державного бюджету України. Таким чином партія заплатила за рекламу державними коштами. Можна не мати каналу, але великі гроші йшли на рекламу і на популяризацію добре, партії. Добре, що ви згадали ці гроші. Ви взагалі, ви мені сказали, я рекламу партії «Народний фронт» взагалі не помітила. А от рекламу Зеленського помітили всі. Вона настільки всім війшла в голову, що 70% населення за це проголосувало. Скільки коштувала його рекламна кампанія? І звідки гроші у нього? У простого хлопця Зеленського. У простого «Слуги народу». Дивіться, коли говорити, наприклад, про рекламу Тетяни, «Слуга народу» – це це не великий секрет. проект, Коломойського. Хтось говорить, що завдяки «Слуги народу», і там медійники вважають, Володимир Зеленський, він здобув таку популярність, що став президентом. Так? Але це був фільм, комерційний проект, за який платив канал. Вибачте, це не були гроші з держбюджету. Це не було тільки фільм. По-перше, всі попередні роки ніхто так не розкачував ситуацію в країні, як це робив Коломойський, через це робив всякі акції, всяких своїх активістів, укропи, блокади і тому подібне. 1+1 більшої маніпуляції на цьому каналі не було. Тобто він підготовлював суспільство зрада, і на цьому фоні почав пропонувати Зеленського. Вибачте, це не був один фільм. Це була ціла кампанія, коли навіть в день тиші від початку до кінця 1+1 давав тільки рекламні матеріали про Зеленського. Ми ж все це бачили, але ж не кажу тільки про Коломойського. У виборчому фонді Володимира Зеленського, офіційний фонд виборчий, ми бачимо, що там платили гроші люди Портнова, ми бачимо, що там платили гроші люди Оніщенка. Ми все це бачимо. Тобто ми бачимо тих людей, які привели зараз Зеленського до влади. Вибачте, під час Майдану репутація цих людей була знищена повністю. Візьмемо того самого Портнова, візьмемо того самого Оніщенка, який працював сином Януковича. Але ці люди змогли зараз провести свого президента. Ось що означають ресурси. Але Оніщенко не повернувся в Україну. Ось що значить ресурси. Значить, є якісь проблеми. «Слуга народу» дуже старався, щоб Оніщенко повернувся в Україну, але ж проблеми, звичайно, є, тому що вони ще не повністю контролюють НАБУ, а справа в НАБУ щодо Оніщенка дуже добре розслідувана. Але вони намагалися зробити його народним депутатом, він навіть бігборди вже розвісив, тобто від «Слуги народу» на його округ була дана кандидатура його жінки, яка має від нього дитину. Ми ж бачимо, що це все підігравалося, так? Однак Зеленський ще не контролював ЦВК. І причому не просто, довелося, ви ж пам'ятаєте, які були рішення суду, ви даєте, щоб зареєструвати Оніщенка. Але зареєструвати Оніщенко ЦВК все-таки відмовили йому в реєстрації, відповідно, Оніщенко не зміг піти на округ. Але
По його округу пройшла депутатом жінка, я не пам'ятаю прізвище, але вона має, якщо притягнути ниточки, зв'язок з Оніщенком. По сусідньому округу 92-му пройшов помічник народного депутата Оніщенка. Тобто, повірте, Оніщенко своє там має. Як його повернути? Ну, це ще вирішується, тому що є ще проблеми. Але ж ми бачимо знову, які законопроекти зараз подаються в Верховну Раду, що президент Зеленський хоче призначати сам керівника НАБУ, та якщо він призначить керівника НАБУ іншого, я думаю, що справа Оніщенка буде похована і він сам повернеться в Україну. А на вашу думку, чому Портнов зміг повернутися? Чому Портнов зміг повернутися? Тому що він фінансував виборчу кампанію Зеленського, оскільки Зеленський став президентом. Ну там люди, де журналісти знайшли зв'язок із Портновим. Ну, якщо так дослівно. Не люди, які. Там, я, до речі, з цього приводу навіть ініціювала справу в ДБР, вона вже порушена. Це не люди, які. Це цілий пул. Це цілий пул помічників Портнова, які працювали його помічниками депутата, які працювали і працюють в його юридичних кампаніях. Це підлеглі. До речі, ви знаєте, що фінансування добровільне повинно бути. Коли підлеглі якоїсь особи масово фінансують виборчу кампанію кандидата в президенти, це означає, що вони це робили не добровільно, вони робили по вказівці Портнова. В результаті Портнов, в принципі, дещо зробив для Зеленського і зараз отримав свою людину на чолі Офісу президента Зеленського Андрія Богдана. Це також була довгий час. Андрій Богдан був підлеглим Портнова. Вони не просто були партнери. Андрій Богдан був підлеглим. Він був помічником депутата Портнова. У них були дуже довгі стосунки, ще починаючи з 2002 року. Вони постійно рухалися разом. Портнов був трошки вищий по статусу. Не знаю, як зараз, але це саме він пролобіював Андрія Богдана в помічники Зеленському, а потім на посаду керівника Офісу президента. Знов-таки, зауважу, що дуже важливо, Портнов – це ж справа не тільки в грошах. Справа в тому, що Зеленському потрібні були деякі послуги Портнову по узурпації влади, в якому Портнов вже давно спец. Він цю роботу робив при Юлі, він цю роботу робив при Януковичі. І нарешті ця робота знадобилася Зеленському від Портнова. Тобто всі ці дострокові вибори, всі ці рішення судів, які були на укріплення влади Зеленського, які призвели в результаті монобільшість Верховної Ради, це все робив для нього Портнов. Відповідно, повірте, зачекайте, то виходить так, що там основною фігурою є не Богдан, а Портнов, на вашу думку? Так. Так, єдине, що розумієте, тут є такий нюанс. Коли, відповідно, від початку Портнов був вище, скажімо, за Богдана. Але коли людина займає офіційну посаду, вона все-таки вона отримує в свої руки якісь реальні важелі управління. Тому цілком можливо, зараз ситуація змінила. Зараз Портнов став трошки нижче Богдана, так? Але був вище на початку. Звичайно, тут нам пощастило українцям, тому щоб отримати Портнова замість Богдана було б ще трошечки гірше. Але позаяк репутація Портнова була серйозно підмочена Майданом, в результаті ми отримали його підлеглого, а зараз цей підлеглий, я думаю, навіть трошки виріс над Портновим. Ось така от ситуація. Але я хочу, знов-таки, ви мене трошечки, так, знаєте, збили, я хочу показати одну цікаву там показову історію, що стосовно всього цього. Є такий суддя Келеберда. Суддя Келеберда. Якого суду? Якого суду? Касаційного адміністративного суду. Угу. Цей суддя прийняв оце дуже нам відоме рішення про те, що націоналізація Приватбанку була незаконна, тобто в інтересах Коломойського. Це було ще весною цього року. Ми будемо міркувати, чи працював над цим Портнов, чи не працював. Звичайно, можемо тільки міркувати, чи було це рішення прийнято санкції Портнова. Але я вам скажу такий цікавий нюанс історичний. Ми ж можемо Портнова, це ж не нове обличчя, прослідкувати те, що було. Так от, щоб ви розуміли, цей суддя Келеберда виконував дуже важливу роль при Портнові, коли той працював з Тимошенко. У 2008 році рішенням судді Келеберди був зупинений указ президента Віктора Ющенка про розпуск парламенту. Зупинка цього указу була в інтересах Тимошенко, і сам Портнов говорить, я над цим працював. Це моя заслуга, що я зупинив рішення президента, указ президента про розпуск парламенту. Робив це суддя Келеберда. Зараз суддя Келеберда визнає, що націоналізація Приватбанку була незаконною. Тобто, знов-таки питання, вибачте, це лежить на поверхні. Ким це все робиться? Але, з одного боку, одні речі робляться в інтересах Зеленського, і інші речі робляться в інтересах Коломойського. Тому, в принципі, ці дві особи, знову-таки, між собою досить таки поєднані – Коломойський і Зеленський. А як ви взагалі оцінюєте роботу ДБР?
Як ви оцінюєте роботу ДБР, Державного бюро Це розслідувань? повна ганьба. Повна ганьба. Повна ганьба, тобто я це розслідую, ДБР, коли структура, яка повинна прийняти, в принципі, все слідство в країні, займається виключно слідством по заявам Портнова. Вони іншим не займаються слідством. Знаєте, я особисто подала цілу низку кримінальних справ стосовно облгазів Фірташа. Там були хороші справи, реально хороші. Тобто такі справи, як от по Насирову, коли НАБУ бере мою заяву, фактично виносить підозру. Тобто там слово в слово фактично переписано. Такі були справи і по Фірташу. Це по незаконності приватизації облгазів. Це по газорозподільній системі, які були вилучені в державі безоплатно і передані Фірташу. Це зараз, коли через платіжки, от зараз нам приходять всім платіжки, от я, наприклад, живу в приватному будинку, мені приходить платіжка за газ. І я бачу, що по одній графі з мене беруть двічі. Тобто я не буду на цьому зараз акцентувати, але я бачу, як оце відбувається обкрадання. Та? Це були мої заяви по Фірташу, ДБР взялося їх розслідувати, зараз ці справи поховані. Наприклад, Фірташ їх вже не цікавить, розумієте? Чомусь от Фірташ їх не цікавить. Зате всі заяви Портнових їх цікавить, і, зокрема, я вже навіть віднесла, зараз навіть скажу вам першим, тому що я от буквально зараз віднесла заяву в СБУ по державній зраді. Чому? Тому що по заяві Портнова ДБР порушила справу про перехід українських кораблів з Чорного в Азовське море через Керченську протоку. Ця історія всім, звичайно, відома. Так? Фактично, ця справа порушена ДБР є додатком до справи, яка зараз ведеться в Російській Федерації. Причому та заява Портнова була слово в слово, та ж сама риторика, що у російських слідчих в їхніх ухвалах по справі українських моряків. Тому виходить, що в цьому контексті ДБР у нас перетворилося в філіал російського слідства. Тобто це реальна державна зрада. Я зараз віднесла цю справу Баканову. Сподіваюся, що Баканов навіть зробить по ній якийсь рух, тому що ми нещодавно були свідком конфлікту, до речі, між Бакановим і Богданом. Повірте, диму без вогню не буває. І те, що пішла ця інформація, що Баканов вибив зуб Богдану, я не знаю стосовно зуба, але те, що там є напружені відносини, це точно. Ці напружені відносини я вітаю. В цій ситуації навіть я підтримую Баканова, тому що вважаю, що... знаєте, є в нас такий президент, як Зеленський. Нравиться він мені, не нравиться, то інша справа. Але він президент України, він верховний головнокомандуючий. І я вважаю, що він буде кращим президентом України і кращим верховним головнокомандуючим, якщо зараз від нього викинути геть цю от кліку Портнова, Богдана, Коломойського. От ви згадали суддів, і я недарма запитався про ДБР. ДБР коли було створено? ДБР у минулому році. Так, створювали, я його створювала, ми його створювали. Чи раніше? Ні, не раніше. Запуск відбувся, здається, наприкінці минулого року, 2018-го, про нього довго говорили. І в мене таке запитання, правоохоронний орган, він має бути незалежним? Звичайно. А дуже багато засобів масової інформації писало, що Роман Труба, заступники, це таке саме договорняк був між Народним фронтом і блоком Петра Порошенка. І мені чомусь зараз дивне ваше здивування, що ДБР – це ганьба. Тобто люди, які прийшли керувати цим органом, це люди, які виникли внаслідок політичної домовленості. І тепер ви... Чому ви так вважаєте? Я можу відкрити купу публікацій, що ці люди були погоджені між Народним фронтом, який зараз очолює, в тому числі і Роман Труба. І, чесно кажучи, мені дивне ваше здивування. Людина, яка була погоджена двома політичними партіями, зараз змінила свою позицію. Слухайте, тобто від самих початків цей орган не був незалежним. І ви зараз фактично пожинаєте ті плоди, які ж зерна яких, в принципі, ви посіяли. Неправда. Ви абсолютно тут не праві. Чому? Ви абсолютно тут не праві, тому що у нас був такий же незалежний орган НАБУ. А про НАБУ, що скажете, вони незалежне там призначення чи залежне? А від кого вони залежні? От ви вважаєте, от ви сказали, що ДБР було залежне призначення, а от в НАБУ, як ви вважаєте, в НАБУ було залежне призначення, чи це незалежний все-таки був орган? Ситник хтось незалежний чи залежний? Ви мене запитуєте? Так, я вас запитую. Просто щоб зрозуміти. Був конкурс. Тобто Ситник у нас незалежний, а ДБР у нас залежне. Добре, я з вами погоджуюсь, хоча можу сперечатися. Дивіться, Ситник бере в якості хабаря кавоварку з відомої справи Гладковського. Пам'ятаєте? Там Рогоза, Жуков, да. В журналістів є претензії також до відомства Ситника. То може ми не той формат все-таки розглядаємо, а
принципі, тут треба підходити до іншого, що, знаєте, будь-яка влада – це дзеркало суспільства. Да, в нас в країні велика проблема з корупцією. І тут не проблема Народного фронту чи БПП. Ми, насправді, зробили теж великі кроки для того, щоб це подолати. І повірте, порівняно ще саме Януковича, корупція зменшилася, слухайте, та в сотні разів, просто в сотні. Ви зараз побачите, що навпаки все буде повертатися на круги своя. Бо навіть втримувати той рівень корупції, який був попередні 5 років, це було надзвичайно важко. Тому що, знов-таки, корупціонери мали переваги, вони мали ресурси, вони чесних людей обливали брудом, чесних політиків обливали брудом, чесних політиків дискредитували. Вони мали дуже велику перевагу. І ми фактично з голим чимось тримали, знаєте, цю оборону. Зараз побачите, що все повернеться на шляхи, на свої круга. І от ви мене, наприклад, критикуєте, що там якесь було незалежне призначення, чи залежне призначення. Дивіться, що я вас не критикую, я вас запитую. Дивіться, що відбувається зараз. От ви зараз, не знаю, там, ви вибрали нову владу, жити по-новому, такого більше не буде. Перше, що вони зробили... Ні, Тетяна, перше, що вони зробили... Ви є частиною народу українського? Послухайте, перше... Ви себе якось ділите, ви. Да, я буду тут ділити. Перше, що зробила оця нова влада, вона подала закон Верховної Ради, щоб зробити керівника ДБР і керівника НАБУ повністю підлеглими через пряме призначення керівника НАБУ і пряме звільнення керівника НАБУ і ДБР. Слухайте, за що вона, знаєте, ви мені нагадуєте анекдот. Коли, знаєте, дитина... Це перший раз мені так говорять. Коли дитина заходить в спальню, такий анекдот, знаєте, такий, ні, це Вовочка, це навіть по Вовочка, це старий дитячий анекдот. Вовочка заходить в спальню до батьків, бачить, що там відбувається, і каже, і от ці люди запрещали мені в носу ковирятися. Тобто, розумієте, ці претензії, які ви говорите зараз, в нас вже влада змінилась. Давайте подивимося, що вони зараз творять. Ні, це можна і до вас адресувати. Ви тільки що сказали, наприклад, визнали, що керівник НАБУ у нас був призначений незалежно. Не вийшла робота. Зачекайте. Керівник ДБР був призначений залежно. Дивіться. Не вийшло. Зачекайте, Тетяна, якщо ви мені надасте докази, і скажіть мені, Артем Ситник був конкурс? Скажіть мені тоді, ким призначений Артем Ситник? Ви тоді були при владі. Ким? Конкурсом, як ви кажете. Значить, незалежний? Як показано, він не був незалежний. Хто теж відзалежний. Тетяна, давайте в конкретику. Ви людина, яка оперує над фактами. Я вам сказала конкретику. Кавоварка від Рогози. Я знаю Андрія Рогоза. Це не та людина, яка могла призначити Ситника. Я знаю Андрія Рогозу. Це не та людина, яка могла призначити Ситника. Я ж з вами погодилася, що він призначений незалежно. Да, він призначений незалежно, я з вами погодилася. Я ж не знаю з цих кулуарних речей, розумієте? Я в не тих справах. Я чесно займалася, я там довбала цю стіну, я сажала того Ніщенка, я сажала того Насирова, незважаючи на те, що от тут ви можете закинути керівник ДФС, крім призначається, владою, коаліцією, фактично мною, да? Я його довбала, їх довбала. Я не знаю, як призначався Ситник. Я не знаю, як призначався залежного міністра. Колишній народний депутат не знає, як призначався очільник Національного антикорупційного бюро України. Я вам можу розказати як журналіст. Я не знаю всіх цих подробиць. Конкурс, комісія, там було кілька кандидатів і так далі. Я вам розказую ці всі процеси. Мені дивно, що колишній народний депутат не знає, як призначався очільник ДБР. Я ж не кажу про те, що було зверху лежало. Ми ж зараз ведемо мову про якісь підводні там. Я вам даю шанс назвати людей, які стоять за Артемом Ситником. Прямий ефір. Називайте їх. Я ж не знаю, вам скажу. Я вам не знаю, але те, що він робив цілком антидержавні речі, це да. Я не знаю, хто ним застоїть, але як Артем цей Ситник міг, наприклад, оскаржувати конфіскацію коштів Януковича, порушити щодо цього кримінальну справу. Для мене це вже все. Для мене це вже отак. Знаєте, для мене цієї людини, як державної людини, не існує. Ви також згадали суди. Реформа відбулася? Ні. Вибачте, на реформу судів, ого, скільки всього ще треба пережити. Просто пережити. Петро Порошенко, він заявляв, що відбулася реформа судової влади в Україні перед нашими західними партнерами. Я повторюю, що я говорила далі. Кроки були деякі зроблені. Кроки були зроблені дуже мало. Тому що, знову-таки, залишилися всі ті самі судді, які в свій час по співбесіді, наприклад, проводив Портнов. Таких суддів дуже багато залишилось. Але інше питання, а де взяти нових? Щоб взагалі скасувати суд як явище на певний час? Розумієте, все це проблеми. Знов-таки влада – дзеркало суспільства. У нас проблеми в усьому. І раптом отримати повністю незалежний і прекрасний суд, вибачте мене, це неможливо. Тим паче, що чому люди Портнова? Да в них гроші були. Розумієте, вони могли там десятками платити ці хабарі, щоб затриматися. Да, я представник влади, да, я несу за це відповідальність, але піймати кожного за руку, хто бере хабар від Портнова, розумієте, у мене теж немає таких сил, можливостей і ресурсів. Розумієте, чому я кажу, що при владі було важко?
Реально дуже важко. Ти за все несеш відповідальність, а якихось інструментів щось зупинити, чогось добитися, ти маєш дуже обмаль. Навіть зараз опозиції я маю більше цих інструментів, тому що я можу критикувати, я можу атакувати. Атакувати легше. Розумієте? Але ви також хотіли бути при владі? Ви також хотіли бути при владі? Хотіли? Хотіли? Ви, Ні, це не те слово. Мені А насправді... чому ви в списках були Петра Порошенка? Слухайте, я ж навіть не прийшла депутатом. Знаєте, я насправді ж не була десь там близько, да? Я коли, до речі, мала розмову з Петром Олексійовичем по списку, він мені назвав номер, і причому так бачив в його очах, що, можливо, я там захочу якісь там вище. Ну, от бачу. Я кажу, Петро Олексійович, то ви могли б і 45-й назвати. Мене це, кажу, влаштовує. Мені головне, що я зараз... Розумієте, справа тут була ж не в тому, що Європейська солідарність, там Порошенко, чи інші люди, які представляли цю партію, чи це те, що ми прийшли, оце влада, яка була, да, вона транспортувалася в цю партію. Мені дуже важливо було ті виборці, які підтримували цю політичну силу. Тому що коли проводили тоді соцопитування, всі ці речі, які цікавлять мене, це захист країни, це визнання Росією агресором, це, скажімо, це була партія українського опору. Мені дуже важливо було опинитися в партії українського опору. Зокрема, Російській Федерації в першу чергу, за національні інтереси в першу чергу, за демократичні теж в першу чергу. Саме тому я йому і сказала, що звичайно мови немає, мене і 45-й номер влаштовує, і будь-який номер влаштовує. Тому що зараз мені головне потрапити в цей було окоп. Бо це реально окоп якраз в боротьбі за Україну зараз. Знову-таки, пройшло тільки 2 місяці нового парламенту, пройшло тільки півроку нової влади. Але все, що зараз відбувається, підтверджує те, що я відчувала, знала, бачила від самого початку, що це прийшла влада реваншу і капітуляції. Розумієте? Ну, от дивіться, зараз зупинилося будівництво складів зі зберігання боєприпасів. Зупинилося воно акурат в травні, отак хоп, прорубалося все. Тобто в травні я їздила, контролювала, як воно будується. Тільки призначається новий керівник Генштабу, будівництво складів зупиняється. Зате в станиці Луганській будується міст на Луганськ. Навіщо нам міст на Луганськ? От ви зможете туди поїхати, цим мостом скористуватися? Я не можу. Чому зараз ідуть кошти, мене як платника податків, ваш як платника податків, на будівництво мосту на Луганськ, яким ми не зможемо скористуватися? Для кого ми його будуємо? Для тих автобусів, щастя, станиці Луганська, Луганськ і Москва, які там їздили до 15-го року, поки наші ЗСУ не взорвали этот мост. Дякуємо, що взорвали. А що робити зараз? А дивіться, в 2016 році, здається, також були спроби розведення, правда? Це була імітація спроб розведення. Імітація. І ця імітація була правильно зроблена. Ви можете, знаєте, зараз говорити щось про Мінські угоди, але я була... Ні, Тетяна, я жодного разу не зустрічав жодні засоби масової інформації, жодної заяви, щоб представники влади в 2016 році говорили, що ми імітуємо. Звичайно, вони не могли цього говорити. Вони не могли цього говорити, тому що після 2014-2015 року пройшло ще дуже мало часу, а в 2014 році Мінськими угодами ми зупинили просто страшні процеси. І слава Богу, що вони тоді відбулися. А дивіться, Тетяна, а в мене питання, а далі за імітацію що мало бути? А в 2015 році Дебальцево, ви згадайте Дебальцево, наш був відступ під Дебальцевом, розумієте? Тобто після цього відступу про Дебальцево проходить взагалі 1 рік. Ми не могли нічого говорити, але ми не здавали землю. Ми не говорили, це я зараз можу сказати, да, це була імітація. Але ми не здавали. Для кого? Для кого? Імітація, це не був розведення, це була для імітація. кого ви імітували? Для санкцій, щоб з Росії не зняли санкції. Це все відома річ. Тому що, знову-таки, виконання Мінських угод було підв'язано під санкції. Ага, тобто, іншими словами, ви обманювали західних партнерів, будучи при владі, правильно? Ми не обманювали західних партнерів. Імітація – це означає неправдиве виконання. Ми захищали інтереси України. Це нас обманювали західні партнери, коли, наприклад, не відбувалося виконання Будапештського договору. Розумієте? І ми не можемо, знов-таки, я, може, неправильно говорю, не можу так говорити. В дипломатії так не говорять, такого слова там немає. Але в дипломатії чітко будь-яка держава, будь-який державний діяч повинен захищати інтереси своєї держави будь-якими методами. Якщо такі методи по захисту інтересу працюють, працюй ними. Якщо такі не працюють, не працюй ними. Але от розбийся в ліпьошку, інтереси власної держави захисти. І не використовуй такі слова. А дивіться, ви також згадали там про склади боєприпасів. Да. Скільки було вибухів складів боєприпасів? 4 великих вибухи складів боєприпасів.
Деякі з них були це просто, наприклад, як Ічня, для мене катастрофа, бо я перед тим їздила в Ічню. Я їздила перед тим в Ічню, виступала на комітеті і сказала, наступним буде Ічня, її взорвуть. У нас там немає ніяких можливостей захистити боєприпаси, тому що це близько до кордону з Росією. Це Чернігівські ліси, по яким будь-який диверсійний загін підійде вплотную. Боєприпаси лежать під відкритим небом, немає ніяких проблем пронести з собою, там, не знаю, там, підствольник і розстріляти снаряди граду. А дивіться, ви також сказали, що зараз ця влада – це влада реваншу і капітуляції, правильно я розумію? Арсен Аваков зараз з владою реваншу, правильно я розумію? Знаєте, тут мені дуже шкода Арсена Авакова. Може, він мав якісь такі... Знаєте, я стикнулася з тим, з нерозумінням своїх багатьох колег. Я зрозуміла, що для себе зрозуміла і визначила, що це прийшло зло після першого туру виборів, що ми маємо шанс отримати країні велике зло і відступ назад. І коли я починала говорити зі своїми колегами, вони казали, ні, треба їм дати шанс. Ну, дивись, Зеленський непогана людина. Ну, дивися, навколо такі непогані, в принципі, люди. Да, вони там зелені, чогось навчаться, ми ж якось цю систему збудували. Треба їм дати шанс. Я говорю, не можна їм давати шанс. Тому що ми все втратимо, просто все втратимо. Вони не ті. Тому що, подивіться, якщо Зеленський... Дуже важливо, що людини всередині. Дуже важливо, щоб вона стояла на ідеологічних державних позиціях. І коли Зеленський, розумієте, ну, я б застрелилася, але ніколи не знялася би в ролику, де я в ласінах і граю там гея і знущаюся над українським гімном. От ніколи б я собі такого не дозволила. Ну, я б зі сорому померла. Зеленський це робить. Розумієте, не може така людина бути президентом України. Я вже кажу про те, що він відмовився від повісток в армію. Не можна від такої людини щось хороше чекати. Однак, багато моїх колег казали, ні, йому треба дати шанс. Це краще, наприклад, ніж там Петро Порошенко, такі от звучали. Але ви розумієте, фактично, от вони пішли цим шляхом, і в результаті вони ж зайшли, от зараз от Арсен Аваков зайшов в ті самі умови, в які свій час потрапив Луценко Юрій. Коли він в часи Януковича продовжував очолювати Міністерство внутрішніх справ. От зараз Арсен Аваков абсолютно повторює його долю. Що ви маєте на увазі? А може Арсен Аваков імітує? Може він імітує, можливо він, ну як знаєте, він не імітує. Він в тилу ворога. Ну так як були, наприклад, імітації розведення військ. Так само Арсен Аваков може імітує. Юрій Луценко ті самі речі говорив, коли очолив Міністерство внутрішніх справ в часи Януковича, уряду Януковича. Він говорив, я в тилу ворога, я навпаки буду захищати національне... От те саме я кажу, але з чим це закінчилося? Луценко, згадайте, посадкою його, розумієте? Так в мене просто питання, може Арсен Аваков імітує в тилу ворога? Знаєте, чи все-таки він з владою реваншу? Я вас запитую. Він офіційно у владі реваншу. Що відбувається? Реваншист. Що відбувається в його душі, я насправді не знаю, бо я з ним припинила після цього спілкуватися. Хоча я скажу, що мені насправді, ну, це боляче, а Аваков мій, я б навіть так сказала, бойовий побратим. Тому що під час Майдану, коли я розбивала машину СБУ, це Аваков мені подав той камінь. Тобто, розумієте, це насправді це якісь такі, знаєте, отакі от спільні бойові дії, це такі дуже серйозні якісь такі внутрішні зв'язки. Тому що, повірте, тоді ніхто, крім нього, не подавав. Всі інші були розгублені, всі інші не знали, що робити. А я знала, що мені щось треба. Я просила, я сиділа на тій машині СБУ, кажу, дайте мені щось важке. Всі такі, тільки очима кліпають. І Аваков мені подає камінь. Ну, в принципі, знаєте, це якась, звичайно, символічно, але от такі от, ну, це була одна з перших перемог Майдану, знищення цієї машини прослушки. Тому до мене, до Авакова, якісь, знаєте, таке от ставлення. І те, що зараз він свідомо пішов в ту владу, мені насправді дуже сумно. Коли ця влада буде його саджати, я буду лягати під воронок. Скажімо так, образно. Він заслужить, щоб його посадили, на вашу думку? Він заслужить, це влада реваншу, розумієте? Вони, може, його зараз і терплять. Але пробачити йому Майдан, це влада капітуляції, пробачити йому добровольчі загони, які захистили Україну в 2014 році, йому не пробачать. Дивіться, Тетяна, от якщо я навіть, ну не знаю, як це сказати, хотів би погодитись, так? Хотів би погодитись. То до 19-го року, з 14-го до 19-го, ви, як представник влади, як народний депутат, мали всі шанси зробити судову гілку влади незалежною, і правоохоронну систему, і прокуратуру. Ну чого, нам всі говорять, правоохоронна система в нас незалежна. Дивіться, Тетяна, і ви зараз говорите, що Аваков сяде. Так, це також, якщо Аваков сяде через те, що буде політичне переслідування, то проблема в тому, що ви це все не реформували. У нас вже вони є. Всі здобутки руйнуються враз. Здобуваються все дуже важко, а руйнуються враз. Розумієте?
Можна було, знаєте, в цьому в Золотому, в цій станиці Луганській, оці 5 землі, вони, знаєте, кров'ю здобувалися. І щоб просунутися трошки, це треба було довго просуватися. Зараз тут одне розведення відвели, розумієте? Може вони імітують також? Тому дуже, чому імітують? Вони якраз його проводять. Вони будують місто на Луганськ, зі станиці Луганської. Може через 5 років вони так само скажуть, там, наприклад, чи через 4, так як ви зараз в студії, ми робили імітацію. Ну, розумієте? Ні, так це не імітація. Слухайте, Тетяна, ну зрозумійте мене, от зараз нас ми дивляться не люди. робили розведення. Ви ж кажете, ви говорили про розведення, але ж ми його не робили. Знайдемо новини? Да. Де Давайте було я пошукаю розведення? новини. Де було розведення? В станиці Луганській, яке не відбулося, яке відбулося тільки зараз, не було розведення. Не було розведення. Насправді тоді були вимоги по розведенню навпаки. Тому що за Мінськими угодами під Україну повинен бути переданий був кордон навіть за Маріуполем. Тобто оцей російсько-український кордон, який далі за Маріуполем, далі за Широким, я забула населений пункт. Тобто цього, наприклад, добивалися. А розведення не було, була тільки імітація діяльності. Типа ми готуємося до розведення, самого розведення не було. Давайте ще поговоримо про одного з найближчих ваших соратників. І на вашу думку, чому так відбувається, Сергія Пашинського. І президент України Володимир Зеленський пообіцяв, що правоохоронна система доведе до кінця резонансні кримінальні провадження. І колишнього народного депутата Сергія Пашинського не змогли доставити на допит у Святошинський суд у справі щодо розстрілів на Інститутській 20 лютого 2014 року. Він належить до категорії осіб, яким може загрожувати небезпека. Наразі Пашинський перебуває під арештом. 7 жовтня Печерський райсуд Києва обрав екс-нардепа запобіжний захід без права внесення застави Пашинського, підозрюють у заподіянні громадянину тяжкого тілесного ушкодження. Давайте послухаємо пряму мову. Інформує ДБР, що сторона обвинувачення вважає неможливим доставити підозрюваного Пашинського до приміщення Святошинського районного суду для допиту в стані якості свідка у зв'язку з тим, що життю та здоров'ю Пашинського загрожує небезпека. Ваша думка? Ви, до речі, не продовжили. Небезпека від кого? Це далі вже пройшло в офіційних заявах. Небезпека від російських спецслужб. Да, йому загрожує небезпека від російських спецслужб. Загрожує вона йому всі попередні 5 років. Постійно продавалися розвіддані, що йому загрожує небезпека. А це, до речі, доволі серйозні погрози, тому що Аміна Куєва таки була вбита. Тут є дещо спільне, тому що Пашинський також став певним символом для Росії. Тобто Аміна Куєва була символом як чеченка, яка піднялася на захист України, воювала за Україну в той час, як, знов-таки, не секрет, що на Донбасі воюють чеченські бойовики проти України. Та? Вона стала символом, її вбили. 2 дні було покушення. Що стосується Сергія Пашинського, він став теж символом, як та людина, яка віддала перший бойовий наказ на Донбасі. Цей наказ був ним виданий як виконуючим обов'язки керівника адміністрації президента в 2014 році. Віддавав він його під Слов'янськом Альфі. Інформація офіційно не була, до речі, віддавав він його письмово, тому що усний наказ Альфа відмовлялася виконувати. Тобто це в якому році? В 14-му. А місяць? Місяць квітень. Тобто, щоб ви розуміли, це був папір, де було видруковано, він примусив їх видрукувати. Так було написано: бойовий наказ номер 1. І був підписаний виконуючий обов'язки адміністрації президента Сергій Пашинський. Щоб ви розуміли, Альфа цей бойовий наказ все-таки не виконала. Пашинський тоді вимагав притягнути такого собі керівника Альфи Крутова до кримінальної відповідальності за зраду. Тобто це відома історія, якщо ви погуглите. Але інформація стосовно цього першого бойового наказу, вона... До речі, він потім був виконаний іншою спецгрупою, яку теж проконтролював його виконання Пашинський. Але ця інформація раніше не була розповсюджена, хоча, звичайно, це додало б йому якихось балів. Да? Ця інформація не розповсюджувалася саме тому, що за цим він ставав символом, за цим була загроза з боку життя Російської Федерації. Але я так розумію, що Російська Федерація все одно цю інформацію отримала, тому що, розумієте, альфівці різні в нас були. Тоді вони не збиралися виконувати наказ, тоді було це незадовго після Майдану, а до того альфівці були дуже близькі взаємодії з ФСБ. Тобто, тому, я думаю, це було передано. І це одна з причин того, що Пашинський зараз в чорних списках Російської Федерації, йому справді всі ці роки загрожувала небезпека. До речі, той інцидент, по якому він був ув'язнений, чому в нього був пістолет? Чому він захищав свою дружину і скористався пістолетом, коли зупинив п'яного збочинця, який загрожував їм? Він, до речі, вже лежав на землі
всього збочинця була в руках пляшка, да? І це була реальна загроза в темну пору ночі. Збочинець, що ви вкладаєте в це визначення? Добре, я вам зараз відповім на питання. Це була загроза йому, за його спиною знаходилася дружина, він скористався пістолетом. Так от питання, звідки в нього був цей глок? Він його завжди носив при собі, тому що йому завжди поступала інформація по загрозу його ліквідації з боку Російської Федерації. Тепер друге ваше питання, що я вкладаю в збочинця. Так це відомо. Відомо, що оцей от хімікус, який зараз начебто жертва по справі Пашинського, він відомий, що він багато разів притягувався до кримінальної відповідальності в питаннях домашнього насильства. Він був тих жінок, з якими він жив. Він завдавав їм великої шкоди. Він притягувався до іншої відповідальності. Ну, фактично вона була направлена проти слабкіших жінок. Тобто він відомий тим, що він наносив побої жінкам. Я інакше, вибачте, як жінка, таку людину збочинцем назвати не можу. І тому, як показують ці кримінальні справи, насправді у Пашинського не було тоді іншого вибору, щоб таким чином зупинити нападника. Він його не вбивав, він його зупинив пострілом в ногу. Тому що в даний той момент це здавалося найбільш раціональним способом припинити цю ситуацію. Далі він, до речі, наклав жгут, надав йому допомогу. Ця людина жива, здорова, він відвіз його в лікарню. Тобто все це було зроблено. Зараз він за це сидить у в'язниці. І, до речі, от ви піднімали питання, що в нас там якісь там всякі корупційні там справи, процеси, притягаються там якісь певні особи, депутати. А вони на волі. У нас тільки Пашинському суд прийняв рішення посадити його під арештом без права внесення застави, без можливості домашнього арешту. Тому що стаття ця не передбачає. Знов-таки... Дивіться, а якщо говорити про... Стаття насправді передбачає. Просто за тією справою теж стояла помста, і треба було написати саме так ДБР. А від кого? А від кого помста? Помста, насправді, від багатьох. Тут навіть важко сказати, хто саме, чи це ДБР, чи це ГПУ. Бо дивіться, якщо це знову-таки ДБР, якщо це ДБР, то це Портнов. Якщо це ГПУ, то це Касько, Рябошапка, які були головними в протидії конфіскації коштів Януковича. Помста за конфіскацію коштів Януковича. Помста, знов-таки, за перший бойовий наказ. А на вашу думку, чому Володимир Зеленський, коментуючи арешт Пашинського, сказав, що 100 українців скажуть, що він бандит, 100% українців? По тій самій причині, що я вам розказувала про Яценюка. Коли я про Пашинського, незважаючи на те, що він так дискредитований, ніколи не буду, грати в те, щоб суспільству подобатися і говорити ті речі негативні, тому що я знаю, як воно було. І це дуже несправедливо, як воно відбувалося. Я знаю, що ця людина всі 5 років стояла на державних інтересах. Все, що ми робили, без винятку, це було виключно державний інтерес. Будь-що, завжди з точки зору державної користі. Конфіскацію коштів Януковича, знов-таки підвищення обороноздатності країни. Ми багато чим займалися і завжди, скільки законів проукраїнських було внесено комітетом, який очолював Пашинський. Знов-таки, цей же перший бойовий наказ, цей опір збройній агресії. Все буквально скрізь було просто як на руках носили ці інтереси держави України. Але все це вилилося в тому, що коли ти захищаєш інтереси держави України, ти отримуєш дуже багато ворогів. Ти захищаєш на фронті, ти отримуєш ворога Путіна. Ти займаєшся конфіскацією активів Януковича, ти отримуєш всю ту банду, яка нагребла мільярди тоді з України собі вороги. Ти знов-таки, ти навіть лобіюєш те, щоб Україна займалася вбивством власної зброї, ти отримуєш у вороги, всю збройну мафію світу. Розумієте, коли ти щось зробиш, ще й в інтересах України, ти не отримуєш від цього зиску, ти отримуєш тільки ворогів. Тому, насправді, навіть судити, хто саме був головним, щоб посадити Пашинського, важко, тому що ворогів в нього було багато. Тому що, коли ти завжди сповідуєш державний інтерес, ти завжди впираєшся в якогось впливового ворога. А цей ворог має телеканали, цей ворог має просто армію осіб, яких можна проплатити, через яких можна закинути всяку брехню. Ви знов-таки, ви проаналізуйте всі ці новини, які створили негативний імідж Пашинському. Та ж вони ж не тримаються купи. Просто не тримаються купи. От зараз, знаєте, ви включили невеликий репортажик, там таке закидалося. Його хочуть допитати на розстрілах на Майдані. До речі, це відома тема. Проти нього основний негатив був, що Пашинський причетний до розстрілів на Майдану. А знаєте, чому він отримав такий негатив? Тому що 18 числа лютого, коли всі наші розпіарені активісти з Майдану розбіглися і сиділи в Фейсбуках, страчили, як вони підтримують Майдан, коли Майдан там знищували, ми думали, що ми до ранку не доживемо, Пашинський був на Майдані. А якби він, як і інші активісти розпіарені, втік з Майдану, по-перше, він нічим би не ризикував, і далі би ніхто його не міг би звинувачувати в тому, що він там розстрілював Майдан. Бо його там взагалі не було, розумієте?
А так, ти, якщо ж стоїш на якихось позиціях, причому таких державницьких, ризикуєш собою, ти потрапляєш під такий каток. Там трохи через інше, я думаю, Не через тому що інше, є не через відео, яке розповсюдили потім російські засоби масової інформації, і гвинтівка з Пашинським. Є воно? Є. Це дуже відоме відео. Ви Так. до сих пір не склали про нього думку? Хоча інформації було багато. Знову таки, значить, ви стали жертвою маніпуляції. Відео абсолютно пояснювалося. Його, наприклад, там, не знаю, там Соня Кошкіна розмовляла з тим хлопцем, який був цією гвинтівкою. Все зрозуміло і все логічно. Ситуація була дуже проста. Майданівці... Який? Це ще сів за кермо? Майданівці, да, це про це я розповідаю. Ви про хлопця, який сів за кермо з гвинтівкою? Чи про кого? Про те відео, яке ви говорите, да, це хлопець, гвинтівка, Пашинський, Ну, правильно? тобто, і згодом цей хлопець сідає в автомобіль і їде. І уїжджає, Ну, да? так де він зараз? Звичайно, живе, як ви можете його запросити на ефір. А як його звати? Я не пам'ятаю, ви можете подивитися в Я інтернеті. можу назвати, де він зараз є. Соня Кошкіна брала з ним інтерв'ю. Ну, тобто ми говоримо про одну і ту саму людину. Мабуть. Дивіться, ви не пам'ятаєте. Тобто ви пам'ятаю, маєте про звичайно. цю людину, яка сідає в машину і їде геть, так? Да. Ну, так де він зараз знаходиться? Ну, знайдіть його. Це часом не Юра Соболта? Ні, Юра Соболта це був помічник Пашинського. Ну, а хто? Ну, я ж питаюся за нього. Він сідає в машину і їде. Слухай, давайте я вам розкрию цю ситуацію. В принципі, ви самі могли б її вивчити, тому що вона дуже проста і дуже логічна. Майданівці на Майдані, їм здається, якась людина веде себе підозріло. Тоді, розумієте, на підозрілих людей реагували, тому що відчували якусь загрозу, тому що думали, що агенти між майданівцями. Людина веде себе підозріло, зупиняють його машину, одіти як майданівець. Відкривають капот, бачать, там лежить гвинтівка. Починає такий сербор. Тому що майданівці ці сприймають, що це, мабуть, якийсь агент приїхав їх розстріляти. Да? В цей же момент прибігають інші майданівці і говорять, ні, це наша людина. Виявили, що да, це був такий майданівець, реальний майданівець, не агент, який, правда, привіз на Майдан свою гвинтівку, до речі, легально. Це мисливська зброя. Він приїхав на Майдан з легальною зброєю, але поза як зброя в нього лежала в багажнику, він був настрашений, вів себе трошки неадекватно, і це стало причиною того, що на нього звернули увагу. В цей час, знову таки, старших поряд був Пашинський, він зразу прийшов розбиратися, щоб там один одного, скажімо, не постріляли. Він вислуховує сторони, дізнається, що цей хлопець свій, приїхав з гвинтівкою, а тепер вже стоїть наступне питання, а як його порятувати від міліції зараз, яка зі сторони Януковича? В результаті, щоб цього просто хлопця порятувати і кудись цією гвинтівкою відправити подалі, він каже Соболті, проконтролюй, вивези, хай він уїжджає, не треба нам тут провокації, не треба нам, щоб тут зараз щось чинилося. Звичайно, логічна ситуація. Звичайно, просто логічна ситуація. Причому цей хлопець, власник гвинтівки, він відомий, з ним інтерв'ю робили, він до сих пір живе між нами. Знайдіть його, запросіть на ефір. Звідки з цієї простої історії виник цей абсурд про розстрілах на Майдані, виключно тільки тому, що під час розстрілів Пашинський знаходився на Майдані, а інші ні. Дивіться, і на вашу думку, чим закінчиться справа щодо Пашинського? Закінчиться? Я вважаю, закінчиться все добре. Цю владу реваншу і капітуляції ми скинемо, і Пашинський вийде на волю. Ми скинемо це хто? Ми це хто? Опозиція, я скину. Ви знаєте, я можу це заявляти. Я цей час заявляла. Я скину Януковича, я його скинула. Тетяна, дивіться. Я розумію, що ми можемо скинути і так далі, але я завжди думав, що коли там, наприклад, мої вороги завжди погано закінчували. Представники політикуму говорять ми, то вони мають частину суспільства. Зараз підтримка Володимира Зеленського є достатньо висока. Вона там впала на 10%. У 2014 році в мене була така підтримка. І що? Через рік її вже не було. Хоча я, щиро скажу, я набагато краще, ніж Володимир Зеленський. Але люди чогось вас не вибрали, а тепер вони знову вас виберуть, на вашу думку? Вони знову... Ви знаєте, я не знаю, чи буду я ще вибиратися. Мені, до речі, зараз погрожують, що я депутатом скоро стану. Я кажу, я не хочу, вибачте мене, я неефективна буду. Чому? Чому ви скоро станете депутатом? Ну, дивіться... Ви там і близько не стоїте по списку, чи всі кудись підуть? Ні, там це щось до мене четверо. Вже троє. Вже ж Луценко написала заяву. Я вважаю, що я там зараз буду неефективна, тому що я вважаю, що у нас Верховної Ради як такої немає. Чи хочу я ще бути депутатом? Слухайте, це для мене було 5 років ужаса, реально. Реально, це стільки обмежень, це надзвичайно великих обмежень, яка ти сама собі вибудовуєш, сама собі, тому що, знаєте, простим людям можна все, що не заборонено законом, а депутатам можна тільки те, що законом дозволено. Це дуже велике, насправді, обмеження. І ти завжди себе строїш про те, що ти повинен відповідати статусу, високому
статусу. Ти все себе повинен віддавати цьому. Ну, знаєте, я в принципі, хочу більше трошки свободи. Ну, ці 5 років цього ужасу, цього рабства від суспільства, це дуже важко. Тому я навіть не знаю, чи погоджуся ще стати народним депутатом, хоча може і погоджусь, тому що буду відчувати, що, наприклад, от треба. Насправді я зробила велику помилку, що в 2014 році пішла народним депутатом. От я зараз це відчуваю. Але ви ж хотіли. Не хотіла. І до цього Не хотіла. Не хотіла. до 2014-го ви також балотувалися. 12-му я хотіла, тому що це якраз був той час, коли депутати в Верховній Раді, вони були в опозиції до Януковича, але вони там були, вони якраз могли качати ситуацію, вони були впливові, я хотіла. 14-му не хотіла. Перше, це що я зробила в парламент, коли прийшла, знаєте, перший день в парламенті, я закрилася в туалеті і ревла 2 години, щоб ви розуміли. Правда. Ну, наша Таня горько плаче, це при мене, правда. Але м'ячика не було. Це для мене була дуже велика трагедія. Правда, реально. Я не хотіла стати депутатом, але, знаєте, мене переконали, на тобі лежить відповідальність, тобі знають, працюй. Ти чого це все робила, щоб не працювати тепер? Я насправді хотіла на фронт. Тетяно, на жаль, вийшов час, я думаю, ми ще довго могли би говорити. Я дякую Тетяні Чорновіл, колишній народній депутатці України. Мене звати Любомир Ференц, підписуйтеся на наш канал у Ютубі, канал АТР. І всім телеглядачам я бажаю гарних і, головне, спокійних вихідних.